Ми перебуваємо у Харкові, де трапилася пожежа у нелегальному пансіонаті для літніх людей, внаслідок якої загинуло 15 його мешканців. Загалом на момент пожежі всередині перебувало 33 людей. П'ятеро постраждалих потрапили до лікарень Харкова. Один із них – чоловік, який отримав 20% опіків тіла. Його стан стабільно важкий, але з лікарями він спілкується. Каже, що потрапив до пансіонату після інсульту. Ще четверо людей у задовільному стані. Два чоловіка абсолютно контактні, вони надають всі відповіді, спілкуються задовільно. І двоє людей з обмеженням у спілкуванні, в зв'язку з тим, що вони мали і до поступлення на нашої лікарні проблеми зі своїм здоров'ям. Слідчі наразі перевіряють основні версії пожежі – умисний підпал, необережне поводження з вогнем у побуті та замикання електромережі. Місцеві мешканці, які живуть поруч із пансіонатом, заявляють, що якби чиновники звернули на них увагу, то трагедії можна було б уникнути. З 2001 року у мене така стопка бумаг – горсовіт, райсовіт, в архітектуру міста Харкова, де нам всі говорили, що все розберемося, все буде прекрасно. Ми визивали міліцію, ми визивали пресу. 10 років тому все це виселили, цього дому ще не було. Тих виселили, наркоманів. Через два місяці вони опять здесь появились. Здесь тогда были и СБУ, и прокуратура, и все структуры. И всех выселили, я своими глазами видела. Они вывозили мебель. Мы все соседи, все писали. Все здесь все знают все, ради бога. Не было бы этой трагедии, если бы действительно люди были заинтересованы в том, чтобы здесь не было вот этих... Да люди заинтересованы. Я имею в виду люди, которые... Вышестоящие, да. На місце трагедії приїхав президент Володимир Зеленський. Він заявив, що робота подібних закладів для літніх людей не врегульована на державному рівні. Зараз вже з'ясовано, що таких об'єктів у людини чи у декількох людей, які мали такий приватний будинок, у них таких об'єктів в Харкові вже знайшли наша національна поліція. 6 об'єктів треба по всій країні знайти такі об'єкти, щоб ми їх знаходили не в такі трагічні моменти, коли пожежа, коли втрачено 15 людей, на жаль. Наразі прокуратура затримала 4 підозрюваних. Серед них – власник будинку, орендар та його дружина, яка була директоркою пансіонату, а також адміністратор. Сьогодні планується їм оголошення про підозру та будуть вручені прокурорам клопотання про обрання мір запобіжного заходу. Ми будемо міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У затриманого власника на цій ділянці стоять 2 будинки. Будівля, у якій був пансіонат, не має документів на введення в експлуатацію. Зараз схожі пансіонати перевіряють у всій області. Вчора мною особисто був зроблений з правоохоронцями оперативний штаб, зорієнтовано всіх керівників місцевих на виявлення даних закладів аналогічних. На даний час правоохоронцями виявлено 26, це по місту та по області. Слідчими та процесуальними керівниками ці заклади та особи, які перебувають в цих закладах, документуються, вони допитуються якості свідків, перевіряються умови тримання. Президент Зеленський оголосив суботу Всеукраїнським днем жалоби за загиблими у пожежі в Харкові.